бронірованих машин 14 740. Цю цифру знищеної ворожої техніки записує у свій щоденник війни жителька села Веселець Олена Органіста. З лютого 2022 року вносить дані про втрати ворога. Має 3 списаних блокноти та окремі листки. Каже, слухає новини по радіо і телебаченню і звіряє все за мапою. Я беру, шукаю, де? О, вже Вовчанськ, там сильні бої, я переживаю. Олена Органіста 5 червня зустрічає свої 98 років. Каже, веде записи щодня. Перерву брала на 2 місяці, коли хворіла. Ото свіже. То позавчорайше, позавчорайше. Я собі віднімаю вже 1310 русських солдат. Вертольотів 2. Мало, але... Слідкує, спостерігає за всіма подіями, конспектує, скільки чого наші знищили. 5-річною пережила Голодомор. Багато помирали, багато пухлих таких страшних людей було. І коли розвіснялося, то ми вже шукали в травечки, щоб щось так пом'яти, там, чи порізати, щоб поїсти. Що вивозили зерно? Все на Росію, а тільки лишали трошки, щоб посіяти на другий рік. Її племінниця Людмила Гуцуляк каже, тема хліба старенький досі болить. Розповідає, як жінка сприйняла новини про блокування українського хліба на кордоні під час цієї війни. Був такий випадок, коли в Польщі висипали зерно з вагонів. І вона все це дивилася і згадувала своє життя під час Голодомору. І її так стривожило, що вона за 3 дні написала спогади. У Другу світову її 16-річною вивезли у Німеччину на примусові роботи. Пригадує повернення в Україну. А привезли нас в Шепетівку поїздами вже. То ми як вискакували з того, з тих вагонів і одразу на землю падали, цілували ту земельку свою. На окупованій Росією території України, каже, живе сестра з родиною. А я волнуюся за той Донбас, бо там моя сестра і її діти. І кожен раз, а де вони, а де наші, а де, може клапти якісь, може вже захватили далі, може далі. Восени та взимку разом із племінницею в'яжуть теплі шкарпетки для українських воїнів. І надіємось, що все-таки не допустять ворога того, який так лютує зараз. Дуже, дуже ворог лютує. Але не здаються, ні. Олена Органіста говорить, читає Біблію та щодня молиться за перемогу України. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.